Боярська лісова дослідна станція знищує заказники біля Києва. Така стаття з'явилася на сайті Української природоохоронної групи. За словами експертів громадської організації, лісгосп планує вирубати близько 11 тисяч кубометрів деревини. Місцевий лісгосп, Боярська лісова дослідна станція, восени цього року розпочав дуже масштабні рубки в обох цих заказниках – в Жоронівському і Дзвінківському. І загальна кубомаса деревини, яку вирубують, складає за цей рік більше 11 тисяч кубометрів. Це реально дуже багато, враховуючи те, що сумарна площа заказників складає лише 790 гектарів. Йдеться про дві природоохоронних території неподалік Боярки. Це заказники Дзвінківський та Жорнівський. Експерти громадської організації Української природоохоронної групи кажуть, обидва заказники є унікальними, адже там ще збереглися дерева віком під 200 років. Біля Боярки є два таких заповідних ліси. Це заказники Жорнівський та Дзвінківський. Там охороняються дуже старі соснові та дубові ліси, там вік окремих дерев досягає 200 років, тобто з природоохоронної точки зору це дійсно унікальні місця. Єгор Гринник зазначає, що саме на територіях двох унікальних лісів лісгосп вилучає не живі дерева, а деревину, яка вже є мертвою. Однак такі рубки можуть стати фатальними для лісових екосистем заказників. Насправді ж, тут така суха деревина, вона називається мертвою деревиною, і в західних країнах вже давно приділяють багато уваги її збереженню. Чому? Тому що, в принципі, це є невід'ємний компонент лісу. Від цієї мертвої деревини залежать, мабуть, що тисячі видів живого, які в ній мешкають. За ці два заказники відповідає Боярська лісова дослідна станція. Це не звичайний лісгосп, а відокремлений підрозділ Національного університету біоресурсів та природокористування України. Чим же обґрунтовують лісничі необхідність таких санітарних рубок? Відповіді на це питання, на жаль, отримати не вдалося. Керівництва на робочому місці не знайшли. Тому журналісти «Погляду» відправили до підрозділу інформаційний запит. В свою ж чергу експерти громадської організації Української природоохоронної групи кажуть про важливість мертвої деревини в лісах. Для прикладу, в Австрії види, які залежні від мертвої деревини, це переважно комахи, вони складають до третини Червоної книги Австрії. Ну, тобто, це дійсно, якби з природоохоронної точки зору, це дійсно мертва деревина, вона є дійсно важливим компонентом екосистеми. Тож чекаємо на коментарі щодо цієї ситуації від Боярської лісової дослідної станції. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».